Нове здорожчання тарифів тепер на воду та водовідведення. Відсотків на 15-20 по всій країні. Чиновники пояснюють його зростанням середньої зарплати, бо ж це збільшує витрати і для компаній-постачальниць води, яким теж треба утримувати працівників. Однак нові тарифи в областях так відрізняються, що виникає запитання, чи правда, що причина тільки у зростанні зарплат. От скажімо, у Києві кубометр коштуватиме близько 22 гривень, у Полтаві – 26, а от у Запоріжжі тільки 19. Різниця дивна. Але найбільше у Кропивницькому. Там за кубометр доведеться платити аж 37 гривень. І це у тому самому регіоні, де живе Любов Колюча, жінка, з якою один зі слуг народу намагався обговорити тарифне питання. Та й зробив це так, що більших ударів по рейтингу урядової партії навіть не пригадати. Тож, як здорожчання сприймуть у регіонах та чому урядовцям і досі не вдалося знизити по всій країні навіть рахунків за газ та опалення? Галина Якушко продовжить цю тему. Непомірне, комірне. Живучи на пенсію, взагалі платити можна заплатити все і остатися без нічого. Не знаєте, як заплатити за газ? Придивіться до свого бровка або мурка. Кицю продавати будете? Депутатські лайфхаки українським пенсіонерам. Собача газова тема цього тижня розірвала соцмережі. Та за цим анекдотом стоїть сувора тарифна дійсність. Що ж складаються газові ціни? Чому вони так різняться від області до області? Чому субсидія не панацея? Про все це по порядку. Та спочатку все ж про скандал. Він вибухнув тиждень тому і триває ще й досі. У студію одного з інформаційних каналів зателефонувала пенсіонерка з Кропивницького. Поскаржилася на занадто високі ціни на газ. На що слуга народу Євген Брага дав жінці безцінну пораду. Елітної породи. Якщо елітної породи, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Потім і Брагар вибачався за свої недолугі слова, його фракція вибачалася за нього. Та шторм було вже не спинити. Кубометри газу люди рахували таксами та мопсами, в Україні вводили нову собаку-валюту, а найхитріші намагалися замість елітного собаки підсунути кота. А ось і Любов Колюча, героїня історії. Це вона розмовляла телефоном із Брагаром. Ми приїхали до неї у гості у Кропивницький. Живе пані Любов у старій хаті. А це, власне, її газовий порятунок – шарик. Шарик – довгожитель, йому вже 14 років. Песик підсліпкуватий і навіть не здогадується, що він – джерело пенсіонерського збагачення. Якщо він зірка, та продавати шаріка, звісно, ніхто не збирається. Та й взагалі його хазяйці, пані Любові, не до жартів. А особливо, коли отримує платіжки за газ. Пенсія її – це лише 2000 гривень. І більшість із цих грошей йде саме на опалення. Щоб тепло в хаті було, до 3000 треба платити. Субсидію. Вони кричать субсидію. Що ж це субсидія? На 2000 – 1400. А остальне, якщо включити, щоб у хаті тепло було. А що їсти? Це спасіба, що купили, мені заплатили, та я вчора сітку картошки купила, і ось все. І це реалії мільйонів українців. Тож, із чого складається тариф? І чи зменшили розцінки на опалення, як обіцяли в уряді? Виявляється, знижки на тепло поки гріють не всіх, адже тарифи встановлює місцева влада разом із теплоенерго. І гігакалорії в різних регіонах, і коштують по-різному. Наприклад, а в Івано-Франківську, там вартість калорій складає там близько 1200 гривень, а в місті Сміла, Черкаської області, ще донедавна вартість гігакалорій була 2500 гривень. І зменшувати тарифи на догоду уряду хочуть не всі. Підприємства, вони, як правило, переважній більшості знаходяться в комунальній власності. Депутати, мер – це люди, які відповідальні є за рівень платіжок, які отримали люди. Тобто в Чернівецькій і Миколаївській вони безуспішно працювали. Миколаївська та Чернівецька – це області, де тарифи не зменшили ані на копійку. От в шести областях розцінки таки підкоригували. Та проблема в тому, що підприємства не зобов'язані змінювати тариф, кажуть експерти. Тиснути ніякого не буде, тому що це постановлення ні від кого нічого не требує. Воно просто, як Гончарук сказав, дає право
Отже, цифри в людських платіжках залежать від доброї волі чиновників та енергетиків. На розцінки впливають і погодні умови, і стан труб, і їхня протяжність. Та головна складова тарифу, звісно, він – газ. Саме газом гріється майже 90% українських домогосподарств. Вартість палива цьогоріч знизилася. У січні це 4650 гривень за 1000 кубів. До цієї суми плюсують ще й ціну розподілення і транспортування. До речі, доставку газу цього місяця винесли в окрему платіжку. Чи буде так і надалі? Поки питання, бо в уряді знову думають дві платіжки об'єднати в одну. Я отримала дві платіжки і дуже удивилась. Что их две. Пошла в Николаевгаз и узнала, почему это. Мне объяснили, одна платежка идет за текущий газ использованный, а вторая идет за доставку газа. Чи буде так і надалі, поки питання, бо в уряді знову думають дві платіжки об'єднати в одну. Та поки чиновники складають тарифні рівняння, прості українці ламають голови, як вписати великі цифри з платіжок у маленький сімейний бюджет. Якщо у вас є 100 квадратних метрів, так, опалюйте одну кімнату, будете жити в одній кімнаті, принаймні там буде тепло. До речі, зимувати людям вигідніше здебільшого у квартирах, бо обігріти приватний будинок газом дорожче. Село Лебедівка під Києвом. У цьому домі живе пан Олег із сім'єю. Він пенсіонер. Дружина працює продавчиною. Хата стара, збудована ще у повоєнних роках. Котел встановили на початку 90-х. За опалення щомісяця платять по 2000 гривень. І це при тому, що в домі не Ташкент. Середній так. Включить більше, буде більше горіти. Аби зменшити цифри в платіжках, сусіда пана Олега, пан Петро, вже 4 роки не користується газовим котлом. Хату опалює грубкою, для цього і дрова заготовив. Ну це ж пиляється, рубається, купляється, привозиться. І таких, як пан Петро, мільйони. Українці масово переходять на дрова або вугілля, бо грітися газом – розкіш. У вчителя фізики пана Юрія в хаті одразу два котли – один на газ, інший – на дрова. Режим от зараз стоїть, режим у мене на трійку. Максимум – це 7. Заложуємо дрова. Ага. А скільки переважно дрів треба, отак, щоб пропалити хату? Оберемок. Кожен день? Одну тільки. Одну вранці, одну ввечері. Та навіть із такою економією платіжки все одно б'ють по сімейному бюджету. Платіжка 1154 гривні, так, і доставка 191 гривня. І якщо для людей у містах, де заробітки більші, тарифи тягар, то для селян газові розцінки часто взагалі непідйомні. До того ж, часто в будинках, де живуть незаможні пенсіонери, стоять старі котли, які гріють мало, а їдять багато. Старі батареї, в людей не заклеєні вікна, старі, покручені, енерозбереження ніяке. Людям приходиться достатньо багато палити. І все це накручується в достатньо високу ціну. Середня платіжка в Україні за опалення – це 2000 гривень. При цьому мінімальна пенсія, яку отримують мільйони українців – 1638 гривень, а мінімальна зарплата – 4723 гривні. Тож тарифно-зарплатне рівняння ніяк не складається. Трохи полегшити ситуацію могли б субсидії. На це в державному бюджеті заклали 48 мільярдів гривень і взяли курс на скорочення субсидіантів, аби допомогу від держави не отримали, умовно кажучи, власники собак елітних порід. Кота можемо будемо продавати. А що ж, якщо прийдуть такі розтанки? Будемо не хотів продавати. Сусідські будемо виловлювати, кому не треба. Немає вже того совітського періоду, коли вам будуть просто віддавати дешеві енергоресурси. Субсидії на комуналку – суто наша реалія. В Європі такого немає, там теж високі тарифи і теж люди звикли економити. Однак там геть інший рівень енергозбереження і підхід до формування тарифів. І головне, там немає такого шаленого розриву між заробітками та комірним. Собакам на спокій. Арці, Арці, Арці. Дуже добре, дуже умний. Галина Якушко, Олена Бринза, Олег Невідомський, Євген Камінський, Володимир Кувакін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».